Обчислюю різницю. 53 я не буду підносити до квадрату, та 63 не буду підносити до квадрату. А скористаюся формулою різниці квадратів. Для цього 53. мінус 63. Потрібно помножити на суму чисел 53 плюс 63 дорівнює 53 мінус 63 – це буде мінус 10. Помножити. 53 плюс 63. 50 плюс 60 – це буде 110. 3 плюс 3 – це буде 6. Отже, помножити на 116 дорівнює мінус 116 помножити на 10 – це буде 1160. Отже, ми знайшли різницю. Чисел 53 в квадраті мінус 63 в квадраті.